Слава Україні! Почнемо з привітань. Вітаю Російську Федерацію з Днем Флага. Ну що, москалики, весело вам сьогодні було зранку? Знову невідомі БПЛА атакують Московщину. Вони все збивають. Вони навіть знищили авіацію, якийсь там розвідувальний катер сьогодні вночі біля своїх газовидобуваючих платформ. І це лише початок. Так повернемося до Москви. Чув таке, що а що ці безпілотники такого гарного зробили? Навели шороху, попали в фасад. Але давайте дивитися у коріння. А що нам говорить коріння? Вірніше, ці події. А те, що перестають працювати аеропорти. Причому, подивіться, кожного разу усі. Оголошується якийсь там ковьор, але порушена логістика, є величезні фінансові втрати, є емоційний плюс стан. І все це роблять маленькі бойові комарі невідомої нам, але дуже порядної цивілізації. Ну і, власне, окреме вітання російському ПВО. Вам треба вчитися у українців, але ми вас вчити не будемо. Тому що вас треба знищувати, бо ви всесвітнє зло. І так воно і буде. Комарики летітимуть далі. У нас 4:50, ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча в інших регіонах, кажуть, трошки було гучніше. Я бажаю кожному з нас максимально тихого дня. І будьте чемними, дотримуйтесь правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. І видихайте. Видихайте інформаційно, не занурюйте себе знову у цю інформаційну інколи клоаку, тому що треба що? Чистити зуби і дотримуватись інформаційної гігієни. І це дуже важливо, особливо, що стосується подій на фронті. А це безпека наших хлопців. Тримаємо стрій, працюємо далі.